час фестивалю «Фест господаря», який відбувся в селі Денисів Купчинецької громади, не тільки розважалися, а й робили добру справу. Волонтери фонду «Покрова» організували благодійну акцію. На запрошення організаторів благодійний фонд «Покрова» здійснює тут свою діяльність на території фестивалю для допомоги геріатричному будинку, який знаходиться у цьому селі Денисів. Ми там побували, подивилися, в яких умовах знаходяться їхні мешканці цього будинку, скільки їх там є, поспілкувалися про потреби. Там багато чого треба, насправді, тому і лінолеум стелити, і меблі, і одяг, навіть банальні, звичайні спортивні костюми для їхніх підопічних, і рушники, і постільні комплекти. Продавали волонтери футболки, ручки, значки з символікою фестивалю. Всі гроші виручені від продажі різної там атрибутики фестивалю, значить, вони підуть там на купівлю постільної білизни, там якоїсь меблі. Волонтерка Наталія Шоломийчук розповідає, люди активно долучалися до благодійності та платили більше встановленої ціни. Вважає, допомагати одиноким, стареньким людям – місія кожного. Я рахую, що це є дуже хороша справа – допомагати тим, кому життєві обставини склалися так, що вони не можуть самі собі допомогти. Купують і інколи навіть залишають гроші так, тобто взявши ручку за 10 гривень, вони залишають 50 гривень. І це дуже тішить душу, тому що ти розумієш, що ми, українці, не зачерствіли душою. І що ми можемо співпереживати і підтримувати тих, хто зараз в складному становищі. Це дуже приємно. Старші люди є безпомічними і, відповідно, їм необхідна ця допомога. Дані значки придбані господарам, людям, які цінують свою господарку. Сьогодні в Денисівському геріатричному будинку перебуває 16 підопічних, 11 з яких – люди з інвалідністю. Громаді складно утримувати цю установу, тому тут завжди вдячні за будь-яку допомогу.